Спецпризначенця Євгена Слумінського рік тому поранили під Попасною Луганської області в обидві руки. Чоловік лікується і досі. За словами його керівництва, Євген неодноразово проявляв себе як справжній боєць. Біля населеного пункту Старий Айдар, також на Луганщині, попри поранення, він захопив зброю російського виробництва. А в липні 2014-го командував групою, яка деблокувала війська в Луганському аеропорту. За нагороду Євген Слумінський подякував народу України. Багато людей, хлопців, які молоді, погибли за Україну, виконуючи свої службові обов'язки. Я думаю, що їхні смерті будуть не напрасними. Хочу сказати за Україну, за її волю, суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність. Служу українському народу. Ще один хмельничанин, котрий отримав орден «Народний герой України» – Олександр Пономарьов, боєць 79-ї бригади. Під час виконання бойового завдання ворожа куля потрапила йому у хребет та пробила легеню. Чоловік вже третій рік поспіль реабілітується за кордоном. Недержавним орденом «Народний герой України» відзначили вінничанку Тетяну Новікову із позивним «Ксю». Жінка рятувала життя бійцям у Пісках на Донеччині. Кожна робота вимагає якоїсь віддачі. Якщо ти лікар, то в будь-якій ситуації, чи ти лікар на війні, чи ти лікар в міській лікарні, ти будеш йти на роботу, дивлячись не на стан, ніякі такі моменти. Орден «Народний герой України» був започаткований у 2015 році групою волонтерів. На початку АТО, зробивши підвіси, вони розвозили їх пораненим бійцям у шпиталях. Поранені хлопці тоді в 2014 році казали, сприймали їх уже як нагороду, тому що тоді досить мало нагороджувалося за війну, ще ніхто не розумів, як відноситися до того. І оці підвіси слугували своєрідною нагородою. І в якийсь момент просто до колодки Героя України, яка існує, приложили цей підвіз. І стало зрозуміло, що це може бути нагородою. Орден «Народний герой України» вже отримали понад 300 героїв. Кошти на недержавні, утім не менш почесні срібні нагороди, збирають волонтери з усієї України. У Вінниці відбулася вже 24-та церемонія нагородження.